Я сьогодні шокований новиною, з самого ранку не можу прийти в себе. Сьогодні я дізнався, що Артем, він став мені приятелем. Ближче по війні вже так нас зв'язало життя, в котрому ми відправляли квадроцикл. Слава Богу, він живий, але сьогодні я знав, що він залишився без двох ніг до колін. Це складно розуміти. Я дякую тільки Богу за те, що він залишився живим, що його побачать діти, що він може ними спілкуватися. У нього чарівні діти, у нього чарівна родина. Він в перші дні пішов в ТРО, в перші дні він з Києва боронив Київщину. А зараз він був в Херсонщині, весь цей час робив це. Мені важко це коментувати. Я бажаю йому сил. І хочу вам сказати, що я обов'язково буду допомагати цій людині, якщо буде треба на якісь там протези чи лікування. Бо він вже відвоювався. Але він зробив дуже багато для нашого з вами спокою. Особливо хочеться сказати тим, кому похер вообще, що проїсходить. Похер вообще просто, блядь, живуть свої якісь... своєму виміру. Артем, тобі сил. Якщо... Я думаю, вона знадобиться допомога. Ти знаєш, що на мене ти можеш зраховувати. І на тих порядних людей, хто мене оточує. Я думаю, теж долучаться і допоможуть, чим можуть. Слава Україні!